Вітайте, вітайте сердечно на моєму каналі відео Людмила Циганкова. Сьогодні ми будемо розмовляти об езотериці. Що то є езотерика? З грецького езотерика – то наука о внешнім, містичним, невідянним світі чоловіка, всесвята і відділення всесвята на чоловіка. Для чого ми повинні відіти, що існує тонкий, субтильний, невідяльний свят. І він нам помага, якщо ми научимося контактувати з ним, передусім в реалізуванні наших життєнь. Існує дружні методики ефективного реалізування життєнь. Будемо розмовляти в некоторих фільмах о тим. Наприклад, молитви, просьби, коли ми просимо Бога, Всесвят, помоц нам в тій або іншій ситуації. Але ж, як на мій погляд, лепі в той момент не просити, а дінкувати. Дінкувати Бога за все, що маєш, дінкувати Бога за те, що будеш мати, і у тебе буде ще лепі, і будуть реалізуватися твої просьби. Для чого ми ще повинні навчитися контактувати з тим субтильним святом? Щоб відстресовуватися, релаксуватися в часи уєднання, медитації, де ми можемо побути з самим собом, з Богом. І в той момент до нас можуть прийти найправдивші мислі з універсального оціану всіх помислів, ідей, можливостей. Також ми повинні навчитися відчитувати пришлість, наприклад, відчитувати інформацію з карт Тарота, або вружити, існує теж дуже, дуже різні методи, з фус, з кавових фусів. Повинні також подлончиться, відіть, як подлончиться ксрюдло творчості і інтуїції. І зможемо, якщо ми навчимося падати в стан альфа, в стан зміненої свідомості, яким можемо творити файні речі. В переказі хочу показати свій образ, намальований олійними фарбами, на плутні 100 на 70, кармен, образ вийшов дуже енергетичний, такий кушонця кармен, яка танчив. Як я повідала, для чого ми повинні відіти, що той свят існує і повинні сполдяли з ним? Передусім, щоб ми зрозуміли, що важніше в тим життю, щоб ми навчилися тішитися тим життям, тішитися кожним днем, дінкувати, дінкувати Бога і Всесвят за все, що маємо. І коли ми зрозуміємо, що найважніше, нам направда буде лепі жити на тій землі. Всього вам доброго! Мої дорогі, до відзення!